Бій он один других раз, душом. Ну слушай, поляце, напевно, бенджи ми творили якийсь фільм фабулярний. Без жодного занусєго, люб тим барші файти. Отакі звикли, життєвий, з історії двох жовнежів, АК і УПА. Єдні сторони, гдиби не оні, не АКовці, то і в Польщі було 16-ї републікою Зв'язка Раджицького. А гдиби не українці УПА, то і в агулі такого краю, як Україна, і не існяло на мати Європи. Візьмемо ми десь форси на той фільм, люб у американо, люб єші, десь у когось. Може хтось да, бо то треба, щоб там приміження якесь таке було, хоча ж би на таким пойомі, на зрозуміння. Зрозуміння для тих, чинами, у кого є ще мус позостав чим. Бо ідіотам жодні фільми не потрібні. То гавач, ктурий біомаса, ктурий кармі ще тільки своїм імперичним досвідченням в тій жичі. Ото народ, звик народ, тут льодовіська Рошеновське. Таці молоді літаємо по трупам українських жовнежів. Іловайська і Дебальцева, ктури зрадів Рошенко, Порошенко, а то його Рошеновські люди. А тут на пшечівку того льодовіська лежом, шпьом, замордованне. На тій війні хлопці зрадзони тим Порошенка. А ту леже зрадзона Небесна Сотня, ктура творила революція для великих целей, для ідеї українських. Ту сам харковчанин. Ще пару мільйонів бюджет для тих фільмів, вистачає щось там пару сет тисяч. Ну, коротше, не для УЕФ цей фільм зробимо, а тільки для зрозуміння, бо найкращий, я мислю, так, який виволав узи польські фільми, то Знахар. Решта, ну, то це не робить великого враження, відчуть і не стати більше ж фільмів польських. Продукції польських режисерів, вони люб як образик якийсь пінкний, історичний образик чи щось, але вони чи таці фільми не виволаєм, не пшешлі випробування правдоподобно з тих відчуч і тих видажень, зауфання тим відчучам і тим видажень, тим часом, к тій історії, ктором тен фільм повествує, так повідчиш. Нема таке враження, що піц хчав так само, як і тен режисер. І тен режисер, ктори написав тен сценарій уж, і до ктурего, до тей історії, до тей гри акторів, так ще он причонга відза, що он попросту, ну, та польська, яка описана в тій історії, в тим фільмі, наприклад, там Знахар, є ще якийсь там, віз відчує, що то чинність якийсь не тільки польський, а чинність моралі, яка повинна бути в тим світі. Не тільки Знахар, ну сам такі фільми, я ж не пам'ятаю, що те історії в тих фільмах повинні бути і існіть завше, щоб удовольнити, що той світ ще не є скончоним, ще не є такий паскудський, як він є в реалії. А для того треба, для таких фільмів, популярних, відомих, якщо ми мовимо о польських фільмах, потребуємо не тільки таланта, а геніальності. І коли так, геніальність тих творців, то ж саме ще з поляками, навіть за швирами поляками, то дає для Польщі велі-велі пунктів до подивлення і захвицення польським. Не тільки поляками, як в реальності, а така тайна, енігма, енігматичність існує в тебе для цілого краю.
палятся. Ну, круся хисторика так опалята. Жінок, що вражен, мінус 12 чи 15, що рочник, приближення тих видажень 44-й. Юж пожежі. І сценарію треба тут покренчити, помислити. Бо так же би того було, згадалося з історичними фактами, принаймні. Місце таке, лінія фронту, там вальчом армія Крайова, Богатирпольська, і в той час Сталін стримує своєм помоц військовим, мілітарним, оттурий сам Курвіль мовив, що допоможе повстанцям варшавським. І німці, там вальчом, якісь там пару днів час розеємо, там же німці, там і така шара стрефа, наприклад, там територіум. І хто, наприклад, був злопанний, бандеровець злопанний і аковець. А ким був злопанний? Ну, Лепініх, злапій го НКВДовські те сучки паскуди. Ну, коротше, русси. І саджили їх в якомусь будовлі. Там, де видач, тільки трохи окна, і там будовля, єдна будовля на там сторони, там, де виходять німці, а там, а окна на другій стороні, там, де виходять русси, фронт. І всадили окопця і бандеровця до єдної будовлі, бо то причівники і тих були, вальшили. Але ктури і між собою вальшили, бо то ще не було 46-й рік, там же АК і УПА вальшили разом, причів комуністів. А то ще був час ненавищі, там же в якихось звородлянських дивізіях гестаповських вальшили, мовим, українці у збродняжі українського походження, так лепі повідиш. І Любровського, там РОНА, РОА, ну, Руська освободительна армія, яка освобождала, звольняла славян від життя. Ну, в круці їх злопали, садили до будовлі, якісь там халупи, прив'язали до слупів і тримали, там катували, здобували там якусь інформацію. Там, а на ранок, чи там десь там за пару днів, поки там часами не здихнув, розшиляли там. Круці хлопаки добре, такі, ну, нормальні хлопці, не педальські якісь нащони, нормальні хлопці, курди, меншчизни. Пожонні були в тій цілі самі. Єдин на другого подшили. До слупов прив'язані. Так стали прив'язані, подшили і цілий час на себе брудними словами вимовляли. Ах ти щерва, ти бандеровська, сука. Ту хлоп, ти, блін, невольник, сука, засраний, блін. Ну, аковець мує. Курди, то все щемя, то всюську щемя, ти гавач, щось там дієш, таких от. Ну, все щемя вас, всюських тих невольників, щоб було забіть, повісить, випенджить і з Польщі, в загулі за всюських теренах, блін, курди, що ви нам на наші глави здали, ще, курди, ви, курди, завжди українці, бандеровці, застидзали нас, швентих, блін, курди, шляхта нашим польським, застидзали, холота, лажіть за. Завше там на боса, курди, а ми які пани, а ви холота, блін, через вас, і я тут з тим щервом стою, тут велика панствова в тій халупі засраний, курди, я пердель, а українець мій, ах ти, курди, свиня, ти панська щерва, то ви нас катували, ви нас цілий час принижали і не лічили як за панство, не давали нам ні подлігоші. Курди, ох ви свиня, зажнемо вас там на сокери, блять, подожнемо, але не можу тобі зри, курди, не можу тобі до шиї достатньо, щоб задушечку, курди, сволота, чонгніще так, чонгніще. І так вони можуть тільки на одлеглость плюч єдин на другого. І так стоїм, єншом, кшичом, плюєм, юж там в крві, всі там подрапани, такі, цілий час так стоїм і шумаляємо до себе такі ласи, ласоші.
Сава Жека, бяло-бяло. И то поляцы жадны, минус 15 вчера и не было, только минус 22 стопни в ночи было. И так мы же поляцы, же лепее изменить трохи тен сценарий уж, же шиско так шиско позастае, але только изменимы территориум. Не у русских там бенджи, не у НКВДистов, там не у Звездка Раджеского зарештованы бандеровец и у Аковец застал, а только у немцев, бо ну у тих русских, у росіян, то тут збит то, ну, мрочне, так то на шара, і збит некультуровий той народ, щоб у них якісь там проводять фабулярні отчинки. Ну і власне так само з шістки позостає, і так вони кшуть, що єде на другого. Шичом, вжешом, єде на другого, там, ти бідленська, бандеровська, та укровська, українська, там, сволота, та невольницька, там, ти халота, гидота, повинні ще в норах жить, мешкать, якісь там вам Львов є, що ви мовіще, що та вашим територіям, о, факін щит, ваша територія, то наша шляхетська, блін, то така, ну, місія, там, Бог нам дав таку місію, щоб Львов був наш, польський, цілий час. Бо ми тен Львов збудували. Ти заваєш курва, ти нещасно там, які кощови, там, які доми, які будовлі, там ти в тим Львові шляхетським, а ви тільки потрафіші в норах мешкать, ви не вольніце, ви те холота українське, там щось таке. А ти мові, ну як то може бути, кіде то ми зафундували Львов от Данили Галіцького, ми збудували його, а коли б хотіли би ви б ще поляці, там ти шляхта засрана, збудували ще якийсь там свій Львов, просто ви наш Львов дотикали, курди, а зараз спори якісь, зафундували як Великобританія, вже не трафіли, вже не вистачило моці, курди, на брата пошли, курди, зафундували як Великобританія, Фолькленди заели, і зараз то їх вистав, шістко. Нема справ, ніхто раз там був старше військово, але вони удоводнили і зараз удоводнили. Не то, що там в якихось там веках, коли супермоцарство було. Удоводнили же, то їх виспа. А ви ще чим удоводнили? Ні, так шичі ви голота цілий час нам перешкоджало, зараз нам бути цілувач, то ви там в якісь коліївщини там у жонзалі щебі там, курди, не могли нам в невольниках цілий час бути, курди, не смех біже. Ну от треба грач нормально, щоб актори були нормально, не то, що я. Ну і круси так чонгніще, там спур у них чонгніще. І немці услышали, ти їх завалав там страшники, гардіан їх. Мови же, та ідіоти, два клусом ще між собою, бачите. Вони готові один другого, ну, попросту розірвати. Час такий і стрефа, якби так, завершення огня. Там тільки слышно, тільки якісь постшови, вишав. А так то завершення огня, бо Сталін чека, коли вимордуємо повстанців варшавських, а тут така стрефа, що німецькі не начираємо, човги там, войска німецькі не начира, фашистовські, а сталіновські теж не начира, поки там вименшуємо в Варшаві. Це так лінія фронту така трохи спокійна. Ну і інші такі офіцер, чи якийсь унтер, шмунтер, і слышу, що такі там якісь брань, якісь там кшики на обцем язику, в польським і українським. Але українці дуже добре знали, бо то праві ченч польського народу було. Одружняли ще тільки, що маємо вяри про українським і ідеям, так он, про українським. Бо їх всіх єдно не приймовали, не адаптовали до системи політичного в Польщі. Вони не хотіли бути ніким. Бо то була велика нація, княжич, застарочек,
кеда еще и польски на мапе жадной не было. Ну и грустно, входи в том хлопе, там чего не стоим, и еншим, и брат, еды на другие, и мы так, аусхуем! А украинец, что-то поляк, говорит, что ты за сруем, да, что ты? Ну, по-немецку, то чихо, бонче. Ну и, видишь же, так ожечь, что он разумеет, это таки выкшталционная нация, народ немецкий, ровнешь, как и польская, и трохи украинская, только украинцам не дали выкшталцения поляцы, бо целый час их выпонзали и пацификовали с польски. Вот они стали такими дикусами, а справа в том же, ну, власне, видишь же, они так напалены, еды на других, на забичи. Думаю, о, фаня, через пару годин приходи с коллегами, развязывают их, украинцев, украинца и поляка, облила их водом, зимом, бо они в крови, заплеваны еды на другого. И они, по пачам, видом же, жесов же есть такой момент до земсты, и вжуцаемся, вгрызаемся в один в другого, и начинается валька, валька на забитие, бьем, бьем один другого, душом, там пхаем, чумовяем страшно сжечь ображливо один другому. Ну немцы стоим, курды, файный театр, пуки они вальчом мовим, чи идиоти, пуки мы забачимы на вечером еще другий раунд, там что ж, пуки может не забьем еще там, ну и вальчом, едем, кшичем там, самый сон не наезд ображливый, вы там забуйся, а вы там сраны, паны там, ну, тоталитарно там, уже там техо, сарам вы там кнули, пишите, украинцев разделили, рожбер Украины зарубили в 90-х летах, там отдали нам, нас на Глодомур, на забичи, а сами одорвали себе территорию, у нас украинский, и с теми, ну, круто, все вот так и так и так и так и, круто, они вальшом, и кидаюсь изнеможенное, падаем, лежим. Ну, немцы пачем, что це жадного з них проку не маєш, і пошли собі. А там стражника заставили, а чи лежом ніяке. Але слух є, ще є, уши не пообіяли, і слышом так і жевче, вже, наче по стороні русский, бо то таке місце було там прилюдьоне, та таке містечко, в котором граница обок линия фронта, только завершение. Ну, круто, кида завершение, можно ближе подышать и не вальчить. Ну и круто слышим, что рус Яник мял на назвисько, а тен другий Иван. Ну, тобто теж Яник. Ну, лежим в суфит, оглядаем. А там в суфите такие разные, чиясь будовля была, там халупа, там детские жечи лежим, ружин там такие, какие-то там коконячки, там какие-то там забавечки, там вишем, там, ну, напевно, там дичак, какие-то там был, потом расшиляли их там. О, пачем в тен суфит, и там два окна по обе две стороны, как мы видели, и слышим же от этого Янка на тамтой стороне, нібито, как он слышит, голос жены. Свої, дівчини укохані, бо то є ще модні фасечі. Барза пінькна та жона, потім показуємо так, як в часах покою вони з тим жоном крончили. І слише теж голос своєї жони тен Яник, аковець. Ну, повісьми, терени чи були помішані, і не вім, як постомпіч, чи русик чонгне, польском кобете, жены того Янка, НКВДовец, чонгне, гвалчить власне чонгне, чи немец йом чонгне, нех бенче юж русик чонгне польском кобете, а немецкий, застроний немец, чонгне кобете, жены бандеровца, чонгне за волосы, показуем окрученство, как он чонгне за волосы, как он змушає он
ну, розбираем, там, сподницы, там, секс, шиски, там, ну, гвалчи, бие, там, кривляючи, шиско так. И они слышат, как волаем о помоце, те кабеты, Янка волаем до помоце, и Ивана, бандеровца, Аковца и бандеровца, волаем, чи кабеты о помоце. Ну, бо кеды стресс, до кабета вола, люб матки, люб самого ближнего человека, не только кабета, але кабета, бо кабета служение барчи учучове, эмоцине, и вола своих менжу, самых лепших застемцов силы, которые маем, чтобы оборонить тих безбронных кобет пред НКВД и пред гестаповцев. Они тягнут тих за волосы, уже сгвалчили там того, сего, и тягнут там на вечер их за волосы, тягнут так по земле, волочом, ну, на решту сгвалтов там вечером придут там лучше, чины там унтер, шмунтер под офицеры, им застанут. Польки, менса польські спробовуючи. І рівніш менса українські, бачите, які молоді, курди гарні, гарні такі, ну, у нас нема в тих немців таких пінкних, молодих, аж крев і менса так щемуєм. Спробуємо там швабом українського і польського менсечка спробувач. Острего такого сексу. З гвалценням там, рейп. Ну и крутся чонгном, чонгном, и они лежат обок себе, и то слышим. Курды слышим то, слышим, а теперь не знаю, как поступить. Во, боечка мусит быть с счастливым концем. А как и тут поляться, может быть конец счастливый, когда и допиро трваем, и допиро трваем спор такий. Вы паскуды бандеровцы, нас забіяли, а чи кшичучом, ви паскуди ляховські пани, ви нас цілий час теж забіяли, пацифікували, палили вяри нашим і ружні випензали до Голодомор. Ну, цілий час такий спор. І кожен має рацію в тим споже, бо у кожного була своя ідеологія. В часи розбору була своя така ідеологія, а коли взмацня ще, то ідеологія позостає. А розбір ж нема, якщо влада, наприклад, про польська про польська. А розбору нема, а ідеологія та позостала ще там, стереотипи такі. І то так триває на людей впливе. Ну і власне вони так лежать, бачать на тому суфіт, і самі не можуть ще порушити, бо самі пообіянені дуже. Сами себе пообіяли. Ага, і там є ще їх дичаки за мамушею бігном і кшичом. Мамуша, не заставляй нас, мамуша, татуша, кшичом, плачом, а їх фриці так, ноги копаємо. Курди, шайси, польня, шайси, шмеча, блин, швіні польські там, швайни поляшен там, руш там, українішен, гітео там, ну, круто так і жече. Лежом там на суфі, то глядаємо там, з 20 минут прийшла, трохи щиви там, трохи додалося, і один на другого так лежить, бачу, глядаємо, і вже, то курва, пшес чебя всістко. То ми, ах ти, сука! То пшес чебя, ви нас знов, і знов, бле, не вистачає ж моці, а он там знає якісь там кій, і там тим кім його єднего, тим другого тим кім, побух по голові, там крев лече. Ну і оцо, така концовка же, тих, приходить унтер-офіцер і мові же, не вем, ich weiß nicht, über, що там по вашій стороні, блядь. Але ми вашим українським кабіте просто розшуляємо. А там чи розшуляємо, напевно, щоб святком не було, руси ваші кабіти. Бо з вас, з вашого народу, з вашої крові, з вашої раси, нації, ви ідіоти єсте ще. Жодного проку, як мовимо, жодного пожитку немає.
Бо вы идиоти, у вас в генах записано злость, земста, ненависть. Вы ничего не можете створить własного, ну, панства суверенного. Вы только можете один другого шию отгрызать. А то, что мы пануем, то так и треба, же, бо вы идиоти, ну, пачьте на себя. Ваших жен забияем гвалцем, а вам насрать. Вы один другого забияете еще надаль. Курды. Пья перделя, ну, тут пиздец. Ну и поляцы, концовка манечка, как щемуем. Можно так показать едный отчинок, отбиток, так по земле я вам шарпаем. Уж тваж у той кобеты пенькной ледве еще руша, только так очи она отвера очи, паче на тен свят, на солнце, заходе солнце. На тих дичаков скопаних, теж розшуляних лежом, які там по одній стороні німці скопали, їх забили, по другій стороні НКВДовці, там, ну, руси, там, путіновці, там, сталіновці, були є. Вони вуди хресь і ту-ту-ту-ту, щоб сумління не було. Ну, а другий отчинок, лежом ті два теж пінкних, молодих, крепкі такі, моцні хлопаці, аковіці, бандеровець. І теж вправі вже не живем. І так теж пачом, то в строне. Вже нехцем на себе навіть пачить. Ну, стренд тем нехцем відчувач один другого. Тільки пачом в те окенка, теж заходить слонечко. І вони знаємо, чуємо, що їх родина розшиляна, забита, зґвалцована, збита, вторторована, з дервіном, і так то пачом, і пачом, тільки що вони пачом, тільки єдин Бог їх ве, що вони пачом. Ну, і повім тільки єдне поляце, що жодного не стати фільма не бенджі, бо сценарію ж юж оповідав вам, і жодного пожитку, збіру пінензи якісь там з того фільма, щоб заплачити там акторам, шістким, не бенджі, бо то юж відомий сценарій, уж ніхто огляндач не бенджі, достатньо, що то я оповідав. Ну і відомо, поляці, що самі окрутні фільми і самі найліпші пінькні фільми кренчі нам житче. В тим житчю, поки ми живі. Ну а на небі там бендом свої фільми, тільки ж не бенджі чава, такого як на землі той обіцяний.